Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні в нашому ефірі буде людина, ну, він уже був, але буде ще і ще. Чому? Тому що все-таки є один момент, який, мені здається, цю людину роблять абсолютно легендарним. Не тільки те, що він відомий викладач, політолог, політичний експерт, це само собою, але все-таки я, напевно, буду і далі говорити, що це перша людина, яка в Україні передбачила президентство Зеленського. Я це постійно буду наголошувати. Тому що це важливо, вибачте, і важливо, що це було зроблено, знаєте, не в березні 2019 року, а ще в 2015 році. Тому, мені здається, це багато що говорить про прогностичні здібності цієї людини. І це ніхто інший, як Віктор Бубаренко. Добрий день, пане Вікторе. Доброго вам здоров'я, пане. Пане Вікторе, чи ви мене чуєте? Чую прекрасно, а ви мене чуєте? Щось я поки що не чую пана Віктора, вибачте, будь ласка, не чую вашого голосу, на жаль, поки. Алло. Ну, сподіваюсь, поки ви зараз налагодите звук, я просто пару слів ще скажу про те, що пан Віктор і його студенти мали безпосередній стосунок свого часу до знаменитого походу сумських студентів на Київ у 2004 році. Це був така, знаєте, передтеча помаранчевої революції. От, ну і, до речі, взагалі важливий ще момент, що пан Віктор у нас родом з Сум. От, і це місто, яке, насправді, мені здається, здивувало всіх, звичайно, під час цієї війни, під час початку цієї війни. І важливий момент полягає в тому, що, як би сказати, багато в чому саме непоступливість, м'яко кажучи, сумчан, причому яка була зроблена багато в чому без підготовки, тому що, по суті, люди самі зібралися, самі зорганізувалися і змогли зробити так, що Суми, куди російські війська вкотилися, по суті, 24-го числа, вони там не отримали не те, що теплого якогось, цього якогось там, знаєте, теплої зустрічі. В жодному разі вони насправді взагалі отримали там жорстокий бій. Вони там спалили знамените артилерійське вчилище, яке стало осередком спротиву, але тим не менше вони були вибиті з міста з величезними втратами для себе. І так ніколи його і не взяли. Хоча, звичайно, певний час жорстко обстрілювали. Ну, це стандартна історія роснявої гниді на території України. Власне, тому дуже важливо розуміти, що, ну от, правда, я повторюся, те, що відбувається з Сумами, і те, що відбувалося з Сумами, це, напевно, одна з найбільш таких, знаєте, легендарно-славетних історій, які були, в принципі, в історії України в цій війні, тому що, ну, на мій погляд, до речі, от, ну, багато вже про це говорили, але не гріх про це нагадати, що, по суті, за великим рахунком, Суми підтвердили одну просту штуку, знаєте, що, от як не крути, але коли там раніше, знаєте, завжди любили поговорити про край партизанської слави і от це от все. Ну, взагалі, от, ви знаєте, слово «партизани», воно несе такий дуже неприємний радянський душок, неприємну радянську фігню, але тим не менше треба розуміти, що от по-справжньому, напевно, всі зрозуміли, що саме Україна була осередком дійсно реального партизанського руху. І коли, знаєте, там, навіть я не люблю цю постать Сидора Ковпака, але тим не менше, все-таки, це хоч і радянська історія, але тим не менше, коли розказують про партизанів якісь, які боролися, то от вони були саме на території, в першу чергу, Сумської, Чернігівської областей. Добре, давайте ще раз спробуємо пана Віктора доєднати до нашої розмови. Пане Вікторе, чи ви мене чуєте? Я вас чую прекрасно, а ви? От тепер я вас прекрасно чую, все супер. Наші технічні негаразди нарешті подолали, наші редактора. Дякую дуже, що ви знайшли час приєднатися. Я вас правильно представив, нічого не забув, викладач, політичний експерт і так далі. Чи ще якісь регалії забув? Я просто захвалений зараз такий, що аж сам собою. Ну, прекрасно, добре. До речі, у пана Віктора нещодавно сталася неприємна історія. Вам хлопнули вашу сторінку в Фейсбуці, от дуже достатньо популярну, з величезною кількістю підписників. Да. А що сталося? Чому? І так з кінцями? Фейсбук пояснив це так, що на вас поскаржилось понад 500 людей, які повідомили, що ви не дотримуєтесь спільноти, якось вони називають там, що не дотримуєтесь установ спільноти, ну от щось таке, і не толеруєте. І все, я пожалився їм, там, типа, що там, типа, стоп, я заперечую, я не казав на тих на русських і росіян там апи або алі там
москалі, там, ну ви розумієте. Да, звичайно. Такі. Я не вживав матюхів, і це правда, я не вживав ні разу, у мене не було ніякого, ні, ну абсолютно. І, але дуже часто писав, я менталіст, крім іншого, у мене дисертація там про, про ментальність, про динамічність ментальності, як вони виправляються, різних етносів, різних. Да? От, я вважаю себе спеціалістом якраз в цьому напрямку. Якщо там, щоб росіянам було навіть там, десь навіть гумілєвістом, я починав з того, що там їздив на оці всякі, того, який Лев Гумільов. Да. Його теорія пасіонарних взривів, це ж він ввів термін пасіонарний, пасіонарність. От, і був дуже-дуже ввічливим. Я розрізняв і дуже чітко писав, що є русські, є росіяни, що це два різних терміна, що не можна їх плутати жодним чином. І відповідно писав, але писав з іронією і сарказмом про менталітет русських. Знову ж повторюсь, я нікого не ображав особисто, я просто як публіцист висловлював своє бачення російської ментальності. Знесли, ну, коротше, вони... і знесли, так? Да. А що, без варіантів, тобто, може, там треба звернутися до нашої повноважної справи Фейсбуку? Я звернувся, але вони сам Фейсбук сказав, що ні, рішення прийнято раз і назавжди. Це просто треш, чесно кажучи, це просто треш. Ладно, ну менше з тим, в принципі, на жаль, от... Хоч це і наш союзник американський, але, звичайно, ці американські соцмережі приватні, це викликає величезне питання. Їх ублюдочна політика в стилі Обама-Мірка, я б це назвав так, яка призводить до таких моментів, це, звісно, просто вже зла на це не вистачає. Ну, менше з тим. Добре, тому будемо... Я думаю, знаєте, що думаю? Що там в самій меті, ну, в Фейсбуці, працює багато хороших русських. Конечно. Які вже давно асимілювалися в Сполучених Штатах, але їм за... як, за державу обідно, да? За державу обідно, так. Да. Ага. Животне, вибачте, я по-іншому це не можу називати, бо ні, хоча ні. Тварин ми чіпати не будемо, тварини в цьому не винні. Це гірше, я їх не знаю, з чим порівнювати, не знаю. Напевно, знаєте, з такими сірими слимаками, знаєте, коли каміння піднімаєш, там такі сірі, безглази, таке дерьмо лазить. От це от хороший русський, ну, стандартний. Мені здається, що якраз хороше буде порівняння. Ну, добре. Власне, я з вами пропоную тут на дві частини бесіду поділити. Першу, давайте поговоримо про міжнародну історію, тому що, і знову ж таки, проаналізуємо Росію, тому що, як ви правильно самі сказали, ви експерт цього питання. А потім поговоримо про внутрішні деякі моменти, які дуже цікаво було би послухати вас. Так от, з приводу зовнішнього. Звичайно, зараз найголовніше питання, яке стоїть перед, вже, напевно, не тільки Україною, а всім людством, це історія про, знову почав, те, що росіяни почали дуже активно кричати про ядерний шантаж. Ну і, в принципі, схема вимальовується дуже чітка. Тобто вони сьогодні закінчують так званий, референдум це не буду називати, цю показуху. Потім протягом там кількох днів їх Держдура збирається, вони оголосують офіційно, що значить все, тепер це територія Росії, і якщо Україна наступає, значить ми по ній, значить, шандарахнемо ядерні бомби. Скажіть, будь ласка, ну, тобто, от, ваші міркування з цього приводу. Я розумію, що таке гадання на кавовій гущі, тому що зараз ніхто не знає, окрім Пуйла, але тим не менше, наскільки це реалістично, наскільки вони можуть на це піти, наскільки взагалі це прийме їх суспільство, особливо враховуючи той треш, який зараз відбувається під виглядом мобілізації. От дуже цікаво ваша думка з приводу всієї цієї ескалації, що воно дасть, як їх так зване суспільство це буде сприймати? Прошу. Ну, ми вже побачили трошечки, да, що там хтось воєнкома вбив, там Дагестан бунтує, десь дороги перекривають. То ми зрозуміли відразу, що російське суспільство не прийняло цього. Не прийняло мобілізації. Ну, я не перший, хто, мабуть, скаже, що у них була своєрідна суспільна угода, що ви дозволяєте нам дивитися з дивана о русських побідах, от, але ми в цьому не беремо участь. Да? Як то кажуть, ми готові в атаку з пультом наперевес. Mm-hmm. З пультом і ура. Да, і в тапочках на дивані. Їхати готові на війну. Але як ото Іван Дурак на печці, так оце нинішній Іван Дурак готовий з пультом на перевес і на дивані. Вони так готові їхати на війну. Ну, бачите, так не беруть, а хочуть в реал перемістити їх. Хтось відмазується, як Кадиров сказав: ні, ми не будемо брати там, де у матері один син. А ми ж розуміємо, що на Кавказі все ж міряють по сині, то дочки не в счет. Хоч там буде 7 дочок, ну матері скажуть: у тебе ж всього-навсього одна дитина, один син. О, то ми його не беремо. Але там же ж матері кажуть: стоп, а у мене два, так один уже воює. Що, і другого брати?
От, то там Кадиров, наприклад, так відмазується в Дагестані, там теж вже припинили мобілізацію, Дагестан собі вибігав. Сказали, що Дагестан достатньо вже поставив м'яса на фронт. От, але більшість росіян в глибинці навіть теж не готові до такого виклику. Мало того, вони, ну як, але вони не будуть, якщо спитати, а чи будуть спротиви якісь? Ну, якісь поодинокі, можливо, так, але суспільного спротиву він є, але він на кухнях, він на диванах біля телевізора. Тепер вони Путіну показують середній палець, можливо, в телевізор. Але спротиву не буде. Не буде спротиву. Чому? Тому що ну таке російське суспільство, руське, передусім руське. Ми ж розрізняємо. Росіяни – це вся общність, да, це русське плюс татари, башкири, тивінці і так далі. От, так, а от там, де перевага етнічного населення, ну, наприклад, в тій же Тиві понад 90% – це самі тивінці, да, там русських етнічних майже немає. Або в Татарії, або в Башкирії. Там це можливо. Можливий навіть отакий спротив, десь суспільство їхнє не сприйме мобілізацію. Вони готові були, ну ми ж знаємо, да, що Путін попав який в капкан? В капкан, що діди воювали, якщо треба, повторим. І хоп, спробували повторити, знайшли нових фашистів, тобто нас. От, а повторити не виходить, виходить щось не то. І кожен же ж русський Ванечка ж не скаже, що це я там слабак, що це там у мене щось не виходить. І у них пошук винних. Поки що, можливо, не все суспільство знайшло винного Путіна, але рано чи пізно воно до цього дійде. І тому ми бачимо в проєкті бюджету на 23-й рік в Росії на 50% збільшення витрат на Росгвардію і на поліцію. То вони готові тепер воювати з своїм народом. Хоча Кадиров дуже, от Кадиров, він іноді в своїх виразах, він красавчик, він же ж запропонував. А давайте із слідственного комітету, із поліції почнемо призив, там десь 20-30% візьмемо і направимо. Ну вони ж люди, які вміють тримати зброю, які знають, як поводитись зброєю. Це просто прекрасно. Тим більше, що в Другу Чеченську війну, та здається і в першу, тут не впевнений, брали на ротацію, тоді спускали на кожні обласні відділення, іменно тоді ще не поліція була, а міліція, да, на міліцейські управління обласні видавали таку цю, що там 10% треба було їх ну, набрати, їх набирали, відправляли в Чечню. Тобто там 10% мінтов в кожній області, це на ротацію їздили і там виконували якісь там свій інтернаціональний долг. Так що у них є, тепер хай спробують поліцію свою відправляти до нас. А нашим хаймерсам все одно, кого на м'ясо, на фарш розбивати. Так що тут отак. От, резюміруємо. Російське суспільство не готове було до цього. Воно, мало того, що не готово, йому буде образливо. Я от що хотів, я можна ще 2 хвилини візьму? Та 10 хоч, пане Вікторе. Так, так. От дивіться, Богдане, яка у нас виходить дуже чітка ситуація. Вони зараз, русські, що зробили? Росіяни, да, в даному випадку, держава російська. Вони відправили в кожен суб'єкт Російської Федерації, їх там 72 чи 73, я от не пам'ятаю, з Москвою 73, да, без Москви 72, ліміти, скільки потрібно призвати. І це в відсотках вони зробили по-чесному ніби. Там 10% від кількості людей, які мають вуси. Вуси – це воїнська учетна спеціальність. Да. Да. Вуси. Але виходить, цікавий парадокс. В Москві, от уявімо, мужик, якому там 52 роки, да, який там якось 70-го року народження, або там 80-го, якому 42. От перший должен був воювати в Першу Чеченську війну, але якщо він москвич, він закасив, откупився, тоді це було модно, да, дати штуку воєнкому,
откупиться або штуку баксів там доктору, він там придумає три апендицита і 8 гриш. От, і вони тоді відкупилися. І 40-літні відкупилися, які в Другу Чеченську воювали. І потім відкупилися ті, кому 30 років, москвичі. І зараз присилають повістки тільки тим, хто мають вуси, ці так звані. І виходить, що із тисячі дорослих чоловіків, ну скажімо, 40-річних, якому іди бери, іди на фронт, бери шинель, іди на фронт. Да? От, із тисячі вус мають там, наприклад, 200. А в якомусь Заможайському районі із тисячі чоловіків 600, 40-річних, да, мають 800. А, 800 навіть, да. Так, да, 800 мають, ну, ну там, а то й 900. Десь а в якійсь деревні всіх підряд брали, там, типа, навіть без ноги. Да? От, то есть, і під тисячу. І ми маємо ситуацію, що фактично знов москвичі не підуть служити. Да, не підуть. Знов пітівці не підуть служити. Тобто більшість піде все-таки за Цюрюпінськ, за Можайськ, там якийсь там Комі-Пермяцький округ, Бирати, дагестанці, ну те, що ми бачили, і всі інші. То, що там якраз вуз є. От, до речі, кстати, у чеченів немає, то що чечен, понятно ж, з відомих причин в 90-ті і навіть в 2000-ні не призивали, то там вони можуть це спокійно чухати, і вони можуть бути призвані тільки в чеченський варіант Росгвардії, ну, тобто Кадировську гвардію, ці полки, які вони формують і які фактично служать заградотрядами, да, на фронті. От, і безпосередньо в боях участвують тільки в тікток-боях. Тікток-бої ми їх не бачили. От, тобто ми маємо ситуацію, коли, ну, в Росії знову такий парадокс, що воює провінція, воює деревня там. Ну, власне, все, що ми маємо зрозуміти про русську деревню, взагалі про російський підхід до мобілізації. А так, мобілізація, я думаю, що буде зриватися через ноги, але не через спротив. Ну, от я в цьому не маю жодних сумнівів, тому що русський мужик... Єдине, що мене радує, що тепер уже це має настільки серйозно вдарити по, в принципі, генетичному потенціалу всього, що ми називаємо там Росією, то це от мене дуже радує. Тому що завжди ж насправді все крутилося навколо цього долбаного руського мужика. Ну от тепер цей руський мужик, який і так уже, в принципі, 40-45-річний, збуханий, хворий, і баби вже більше не наражають, тепер він ще більше ляже к трупам. І я думаю, на цьому історія Росії, яка могла просто в потрібний момент вивалити на стіл там мільйони темних, необразованих мужиков, тепер ця історія закінчиться. Я дуже на це сподіваюсь. Головне тільки, щоб просто ми за це не заплатили таку ціну, що просто офігіли би від неї. І, власне, я хотів ще раз про ядерну війну, поговорити про те, наскільки дійсно Пуйло готовий на це піти, тому що вчора, здається, навіть Лукашенко його там уже підтролював на цю тему, що, типу, дядя, а скільки ти збираєшся жити? Ну, про це вже реально преса пише, що Лукашенко публічно при всіх його спитав, а скільки ти хочеш жити, Вова? От, тобто, ну, в тому сенсі, що, типу, ядерка – це взагалі не тема для розмови. Як ви думаєте, наскільки це реалістично, чи це все одно тільки качалово і так далі? І головне питання таке, чи вони дійсно зможуть інкорпорувати якось, абсорбувати те, що поки що вони захопили? Оце найважливіше питання. Тобто, оті от частини України, які де досі вони ще є, як окупанти стоять. От в цьому ж і проблема Путіна. Путін, якби, щоб показати свою перемогу, а мусить показати, що він, от побіду ж треба показати. Ага. Побіду вони зафіксують, ну скажімо, сьогодні закінчиться цей референдум, те, що ми називаємо в лапках референдумом. Десь там, можливо, звернуться ці нові суб'єкти, не знаю хто. От, наприклад, якщо в ДНР, ЛНР, там хоч є там якась видимість суб'єктності, там якісь є Пушиліни, Хірилини, а хто це в Херсоні, хто це в Запоріжжі. От, але між тим, хтось якісь штрихи звернуться, там, типа, скажуть, візьміть нас домой в Росію, тому що ми хочемо в Росію. У нас тут 99% проголосувало за Росію. Ну, в ДНР, ЛНР вони так і покажуть, в Херсоні, Запоріжжі, можливо, менше, там покажуть відсотків 70, але між тим покажуть більшість. І, ну, от, Держдума там 30-го закликає прийняти, в общем, приймають там, ну хай в перших числах жовтня. І от вона побєденька, да? Там імперія приросла. Вони створюють якийсь там південно-західний округ, або там новоросійський, або кримський. У них же ж
оці ж, ну, крім губернії, є ж ще ж округа, да, федеральні округа. От федеральний округ, туди призначать або Медведєва, або Рогозіна. Бурагозіна. Медведчука, Медведчука, господи. Ви думаєте? Ні, Медведчук менша ймовірність. Ну, це Рогозін пишуть. Для них можливість патрулить нас. Там свистять, що це буде Рогозін. Рогозін більш якби ймовірна фігура. То от призначають Рогозіна, все там, типа, імперія приросла, Путін якби переміг. Але ми потім беремо і наступаємо, да? Власне. Відбиваємо Херсон, починаємо наступати, на, ну, наприклад, на південний напрямок, там, в сторону, там, чи Мелітополя, чи Бердянська. 1400 кілометрів. Нам наступати, простору, де наступати, дуже багато. Якщо вони нас ждуть напряму на Мелітополь і далі з виходом на Чангарик і Перекоп, то ми можемо наступати в іншому місті, ми можемо наступати на Марік, на той же Донецьк, угу. А чого ні? От, і вони можуть сказати, стоп, блін, так ви і так окупанти, Краматорськ, священна руська землюшка, так я ж прошу, да, да, да. Там, Запорожжя, саме святая руська землюшка, ага, да? Ага. Ну, це ж ми офігіваємо, як вона може бути, заснова в Байдави, Шневецький, там споконвіку жили українські запорізькі казаки, але, ну, святая руська землюшка. Ну, звісно, да. Вот, да, куди ж йти. І вони скажуть, що там ай-ай напалі, і вони можуть стримувати, але коли вони побачать, що, ну, верніше, коли перестануть тримати фронт і посипляться, а що вони посипляться, це к бабушки не ходить. От це буде однозначно. Ми можемо потім поговорити, чому це станеться. Я вважаю, що це обов'язково. Пане Вікторе, стоп. Я хочу зафіксувати. Значить, як знову ж таки, на правах людини, яка передбачила Зеленського, значить, це ще один ваш прогноз. Да. Значить, так, друзі, стоп, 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 стоп. Значить, закарбовуємо. Віктор Бабаренко дає такий прогноз. Перевіримо. Перевіримо. Добре, домовилися. Російська армія обов'язково посипеться. Там вже зараз панують настрої штик в землю, от, а ми ще запропонуємо їм, як дідушка Ленін запропонував колись русской імператорської армії, перевести війну імперіалістичну в війну гражданську. От в принципі, дивіться, ну тобто ми можемо скільки завгодно кепкувати, там звичайно ця мобілізація так проходить, що це сором на весь світ, і це делегітимізація їх власної армії в їх власних очах, але тим не менше, м'ясо вони вже набрали і будуть набирати ще. Да, це може бути не так багато, як вони хочуть, але ну там 100-150 тисяч уродів вони наберуть, можна не сумніватися в цьому. Видадуть їм знову ж таки якусь зброю, там піднімуть якусь там техніку 60-х років і все одно на фронт вони потраплять. Да, більшість з них це будуть стрілецькі батальйони навіть, і тим не менше, це все одно люди зі зброєю в руках. Он уже пішла інформація, що Білорусь готує знову залізничні станції для прийому ешелонів. Тобто цілком можливо, вони просто-напросто ці стрілецькі батальйони, щоб відтягти наші сили, там візьмуть і там кинуть і посадять їх просто вздовж кордону в Білорусі. Можна навіть не наступати, просто сидіти. І ми змушені будемо там тримати великі сили і так далі. Чи вони їх посадять просто в окопи для того, щоб створити захист? Це очевидно. Тобто, хто б там не було, але мужик з калашом, це мужик з калашом в будь-якому разі. Навіть якщо цей калаш 60-х років, ржавий, але стріляти він може, може. І, відповідно, виникає питання, ну, я з одного боку, звичайно, теж радий бо цим класним прогнозам, але, ну, чесно вам скажу, може, я панікер там, але я, ну, я не бачу приводів для оптимізму, тобто, насправді, це проблема, їх треба перетравлювати, і якщо хоча б кожен з цих уродів почне стріляти, це вже, на жаль, будуть жертви серед Збройних сил України і так далі, тобто, ви все одно дуже оптимістично налаштовані. От уявімо собі, от вони ж не просто на фронт поїдуть. Чимало з них поїде просто, наприклад, на поповнення в ті частини, які зазнали величезних втрат. Одна справа, якщо отакий там цілий підрозділ, там де піджак, керівник і так далі, це понятно, вони від першого ж обстрілу розбіжаться. Але якщо вони приїдуть у какой-нибудь там 331-й там полк Костромський, ну там їх какой-нибудь виживший лейтенант скаже, а ну, там сучий потрах, там животи, а ну сталі, і навчіть, і будуть воювати. Тому я просто не розумію, звідки стільки оптимізму, чи я неправильно розумію. От я маю на увазі з точки зору ментальності, психології і так далі. От з точки зору ментальності, я служив вже ще на дважди краснознам'яному Балтійському флоті з алтайцями, з росіянами, і я знаю, що, ну, скажімо так, в строю вони можуть тримати удар. Але перше зазначено, їх обдурили, коли говорили, там, типу, Путін обдурив, коли сказав, що ми виграли б і без України. Пам'ятаєте, це було десь 2007 року.
От, я дуже чітко пам'ятаю, коли він говорив, що Велику Отечественну ми б виграли без України, да? Да, да, да. І без всіх. Да, ми от, ми, потому що ми народ побідітель. І таку вавку загнали російські голови, що наче от вони вищі, да? Ну, фактично і формувалося їхнє оце там, типа, що от ми особливий народ, особливий, всі остальні там ніже плавають. Але вони забувають про певну річ, яку от знають ті, кому 50+, які служили в Красній армії, там от, або як я на флоті. От у нас на коробці, на кораблі було десь українців відсотків 30, можливо, навіть трошки менше. Ну, від 25 до 30% всього. Але серед старшинського складу, ну, старшина – це як сержант в армії, да? Це було вже 70%. І я пам'ятаю, коли я хотів іти вже і до старпома підходжу, там, типу, що мені жити на дембель, ну, на флоті це називається ДМБ, ДМБ. От, і там він каже, а кого на заміну підготовив? Я, ну, того-то, того-то. Він, ти підготовив русского з Калуги? Ти що, дурак хахлаючий? От, дословно. Дословно, там, типу, блін, ти що, блін, сержантом може бути тільки українець. І я всю дорогу казав, от там, спочатку ще з 90-х років, як тільки почав працювати в громадському секторі, їздити по всіх оцих громадських конференціях, і там я пам'ятаю, от як зараз, десь років 20 тому, якийсь поляк, от чому ми мусимо вам допомагати, да? Я кажу, ну тому що російські танки стоять поки що під Харковом, а не на Бузі, там, не під Хелмом, да? От, не під Любліном і не під Краковом. Да? То, от, тому ви мусите допомагати, тому що українці воюють в тому числі за право не воювати в Красній армії, як воював я в ній. От за це право. Ми воюємо, війна була б так і так. Але ми або воюємо проти росіян, або з росіянами проти інших європейців, в першу чергу після проти поляків. Тобто ось наша війна. Ми воюємо в тому числі за право воювати проти русських. Але не воювати разом з ними в одному танку. Це перший аспект. А другий аспект важливий. І що я казав, що в танку, в російському танку, може бути там якийсь там рядовий Ахметов, він там наводчик, да, там механік-водитель Іванов, там бульбуляглий якийсь, там ще може бути заряджаючим. Але танк, російський танк, не поїде без сержанта Петренка, нікуди він не доїде. І ми бачимо, як вони без сержанта Петренка їдуть. І от вам перше, що росіяни посипляться, тому що у них в танці нема сержанта Петренка. Скільки завгодно вони хай присилають, там 100-200 тисяч. Ну, вони ж скоро будуть воювати не на танках, а в конному строю або на тачанках. І того у них шансів нема. Це перше. Друге, от якщо ми поговоримо про мотивацію, у нормального солдата мотивації 5, а у русських всього 2. От почнемо з русского мотивації. Русская мотивація – це бабки. Бабки – хороший мотиватор, 200 тисяч платять, 300 тисяч підйомних, вдруг що, білу ладу можна, папа купить, да? От, то есть все якби хорошо у них з мотивацією фінансовою. Є, окей, друга мотивація – це мотивація будь-якого нормального підрозділу. Якщо він дійсно там якийсь не піджак, якщо десь збитий, спитий вже колектив, я повторюю, і збитий, і спитий, да? Якщо вони бухають не кожен в одиночку, а разом. І от збитий, спитий колектив має мотивацію, це називається брати по зброї, браття по оружию. Вони стоять спиною до спини, їм пофіг на все, їм пофіг на етичні стандарти, вони будуть друг за другом в очереді гвалтувати стоять, але вони друг за друга. Оця мотивація, що ми якась команда, і ми будемо відбиватися. Це мотивація. Така мотивація є в будь-якій, в американській армії, в британській, коли підрозділ друг за друга стоїть, да, там якийсь взвод, да, от ми взвод, і ми друг за друга, або там ми 9-та рота, да. От, до речі, 9-та рота, там теж командував же нею українець, вони ж забувають це. Ну, звісно, так. А якби не командував українець, і не було б ніякої 9-ї роти. Її перебили маджахеди, блін, тут же.
От, і це от, якби теж варіант. Але на цьому русські мотивації закінчились. А у нас є три додаткових. У нас є мотивація професіонала. Я пояснюю це так, що професіонал – це гордий воїн, який любить свою справу і любить тому, що він вміє її робити. А у вагнерівців це нема такої мати? Гордості. Пане от Вікторе. Я це вмію, я це роблю. Я розумію. А от ви вважаєте, що у тих же вагнерівців нема такої мотивації? При всій моїй ненависті до цього людського сміття, але тим не менше. Окей, окей. Можливо, в окремих, давайте. Десант там якийсь. Можливо, є в окремих. Але якщо ми візьмемо російську армію загалом, то там такої мотивації рядом нема. А там той же самий... От в когось я у русських читав, у Астафєва, здається, чи в кого, я можу помилятися, ну, що каже про Другу світову, що каже, українці воюють, як на сінокос вийшли. Просто степенно, розуміючи, що це тяжка праця, що це піт, там, і косять собі. І от косять, косять, зараз косять русських. Да? От, це третя мотивація. Четверта мотивація, ну як би банально вона не звучала, ми... стоїмо за свою батьківщину. І якщо для русських там чи для когось це може бути сказати, ой-ой-ой, це пусті слова, для нас це не пусті слова. Ми стоїмо за свою батьківщину, ми стоїмо за Україну. І п'ята мотивація, ми стоїмо конкретно, кожен стоїть, знаючи, переживши вже Бучу, Гостомель, Ізюм, що за нашими плечами наші сім'ї. Я краще здохну, переступіть мене, а потім ідіть уже гвалтувати моїх. А до цього, поки я не здохну, блін, я буду стояти насмерть. І оце п'ята мотивація. Ітого, в Росії дві мотивації, у нас п'ять. Чия армія посипеться? Зараз обом арміям буде важко, без ротації. Коли зараз листопадові дощі будуть за шию оці холодні краплі падати, да? Коли, а армія ж це не подвиг, це кров і пот. І всім буде погано, буде важко всім, і нашим буде там, типа, я називаю це, як я сам колись там казав, знаєте, то там в тряпку плакав, там, мама, роди мене обратно. От, і всім так захочеться, тому що, ну, це, ну, дуже важко, і нашим хлопцям захочеться. Але ми в внутрішньому периметру, у нас частіші ротації, ми можемо своїх там вивести на якесь навчання, перенавчання, просто в тил. Подержать там два тижні, щоб вони от цього грохоту там від, ну, хоч відіспалися, да? Відіспатися, от, щоб не спати на посту, не спати в строю. Це теж важливо. І у нас таких можливостей було більше, ніж у русських. І тому русня... стоп, ми ж... бо я вже фейсбуком наляканий. Ну, тому росіяни... Тому росіяни і роблять цей призов. Правильно, щоб поповнити свої підрозділи, де там осталися адроти, де должно бути 120-150 чоловік, а там осталось 30-40. От, вони будуть поповнювати вже в той цемент, тих пороблять простих рядових контрактників сержантами, туди додають мобілізованих. От. Да. Нова рота буде. І, скажімо так, на фронті росіяни ждуть цього поповнення як нічого іншого. Так. От, як нічого іншого, ждуть поповнення. Мало того, вони ждуть, що десь виведуть хоча б в ближній тил теж відіспатися. І дадуть поповнення, дадуть там десь час на це так зване скалачування підрозділень. Скалачування підрозділень, то що якщо у вас там 50 чоловік, вам додали ще 50, то треба, щоб ви ж навчились воювати разом, вас треба хоча б в ближній тил за 50 кілометрів відвести і там, щоб ви потренувалися. А для них це буде перше там системний забух. Але потім там 2-3 дня, коли вони побухають, їх витягнуть з запоя і почнуть тренувати. Да? Наша армія десь приблизно теж так. Коли армія приходить десь в ближній тил, відбувається приблизно теж саме. І це було б з будь-якої армії, тому що універсальних методів не існує, але ми знаємо, що алкоголь знімає стрес. Ну, принаймні, є таке уявлення. І для цього і була мобілізація. Тому що генерали сказали Путіну, не можемо ми без ротації воювати. І у них це можливість створити ротацію. І значить, якщо ми би робили прогноз, там до Нового року посипеться російська армія, чи після Нового року, я би сказав, що серед зими. А так, з цією ротацією, можливо,
вони і перезимували, да? Тому що ще Акуджава співав: «А ми з тобою, брат, із піхоти, а літом лучше, чим зимой». Зимой воювати дуже погано, паршиво всім, будь-якій армії. Але наша армія краще буде одягнена, краще буде нагодована. У нас є волонтери, і теплі носочки завжди зв'яжуть, прийшлють солдату. От, на ротацію виведуть, тобто місяць в бою, місяць в тилу. І ми якось переживемо зиму цю без проблем. Вірні, проблеми Ну, будуть, з проблеми проблемами, але будуть. переживемо, да. Так, але переживемо. А от Росія переживе чи ні? Ну, без мобілізації я би поставив десь, що там на Різдво вони б почали сипатися. І десь в лютому там, або раннім березнем у них би було б те, що у них було під Києвом в цьому Ну, березні. але не буде цього, ви ж розумієте Вони б вже. не, але тепер вони просто мобілізація продовжить агонію російської армії, але ніяк не дасть їм можливості переможеньки. Ніяк. Почув, пане Вікторе. Ну, дай Бог. Я в ваші прогностичні здібності щиро вірю, тому дай Бог, щоб все таки було. Але ну, мій прогноз залишається в силі, що ця війна мінімум до кінця наступного літа, середини наступної осені. Тобто ще мінімум рік. Ну, це моє особисте враження. До речі, чи ви згодні з таким прогнозом? А може навіть і до 2024 року, і кінець її буде тільки в 2024 році. Це, до речі, Валерій Залужний написав, до речі, в своїй статті з паном Забродським, десь такий прогноз. Так, ну під мобілізацію ми можемо думати, що російська армія зиму переживе, тому що ну, без мобілізації це точно б не відбулося. Там би штик в землю давно був. Але будь-яка поразка, ми розуміємо, серйозна поразка, як от під Харковом, давайте зробимо ще їм таке там під Бердянськом чи Мелітополем, чи з Херсона Та вони будь-де. побіжуть вплав через Да. Дніпро, то може це бути і раніше. Це може Зрозумів. бути і зима. Добре. Ну, але я все-таки хотів би з вами встигнути обговорити і другу тему. Тема не про війну, а про нашу внутрішню ситуацію. Знову ж таки, мені дуже цікаво ваші спостереження. Нагадаю, повторюся, пан Віктор родом з Сум, і там і живе, і там і перебуває. Регіон, який, повторюся, на мій погляд, черговий раз себе покрив величезною славою в березні місяці, і ну, в лютому березні, коли багато в чому героїчна боротьба, і не тільки власне там, ну той ж там 93-ї бригади і всіх військових частин, які були там на території, але й просто звичайних там відставників, те, що потім називали Сумською тероборони. А дуже часто ці люди були навіть не об'єднані в ніякі тероборони. Вони просто йшли в ліси і влаштовували російським військам веселі справи, а потім ти дізнаєшся, що, наприклад, у знайомого сумського фермера є тайфун, який йому подарували Збройні сили, тому що ну, Збройним силам один тайфун не треба, а людині в господарстві згодиться під гречку розпахувати. Да? От. І ти думаєш, Йохан і Бабай, що ж ця людина мала зробити, щоб йому тайфун подарували цілий? Да. І я, до речі, зараз не жартую, це абсолютно реальна історія, друзі. Я не буду казати район, щоб людину не підставляти, але це в Сумській області. І можете вірити, можете не вірити, але це правда, це факт. Я, якщо комусь сильно треба, я можу навіть назвати ім'я і так далі. Ну, не буду цього в ефірі, звісно, робити, тому що ну, зачем людину підставляти. Добре, так от, пане Вікторе, у мене до вас яке питання. От ми з вами говорили там, здається, місяці 2,5, тому я тоді це питання вам задавав, задам і зараз. Як з вашої точки зору міняється взагалі українське суспільство? Як війна впливає на взагалі на усталені якісь моменти, стереотипи і так далі. Тобто, ясна справа, що, скажімо, цей тріумф волі він не змінить повністю все, що з Україною там наш там характер національний і так далі. Але от те, що ви бачите вже зараз, от що зміниться в українцях після цієї війни, от з точки зору внутрішніх якихось налаштувань на там життя людей, погляди і так далі. От, дуже цікава ваша точка зору. Ну, кожного разу у нас сплеск, да? От, і, на жаль, ментальність українців, що ми дуже налаштовані на короткий подвиг. Да? От у нас сплески були. Ну, от згадайте, для мене там сплеск був. Я перше не застав, це революція на граніті. Да? Там, мені там не довелось бути. Я якраз служив в Красної армії. Да? От, але от Україна без Кучми, у БК я був, я пам'ятаю цей сплеск. Страшенний сплеск помаранчевої революції, а потім і Революції Гідності, а потім першого року війни, коли у нас от просто так зашкалювало, коли ми зрозуміли, що ми не те, що от думали ж до цього, і нам нав'язували, що там моя хата з краю, що українці десь там куркулі, хуторяни, кожен сам за себе. І коли ми відчували, що ми таке сильне суспільство, що іншим треба там
Отжиматися. І Путін цього не помітив. От як можна було чим думати, то есть, що свідчення, що те, що треба росіянам завжди казати, що Путін просто поганий керівник. Чому? Тому що для керівника головне, саме головне тема керівника, від директора школи до президента, да, це вміння стратегічно мислити. Путін не вміє стратегічно мислити. От у нього є один факт, ось є другий, ось є третій. Ти бачиш, що це народ-герой. Що народ, який готовий до спротиву, він не розбігається по хуторах. Він, наоборот, з хуторів з'їжджається, об'єднується в армію і йде давати откоша. Що це країна, яка завжди мала армію, навіть коли не мала держави. Від Богдана Хмельницького того починаючи. Да? І жоден народ в світі не мав такої кількості повстань. Хоч проти русських, хоч проти поляків, хоч проти кого. Тобто це народ готовий на спротив. І я сподіваюся, що українці це вже самі в собі усвідомили, що вони велика нація. А не було, як в тому анекдоті, знаєте, був такий анекдот такий, що там типа якийсь кукурузник врізався в п'ятиэтажку, і двоє кумів такі сидять на лавочці, курять, і тому каже, ну що, яка страна такої теракт? Да? От, ну це після вересня 2001. От тепер ми усвідомили, що ми велика країна. І тут би хотілося б людям нагадувати, от зараз я процитую російського опозиціонера, але він ну дуже вдало сказав таке, що треба цитувати постійно, що він сказав, це Герцен, да? Він не должна любов к родині переносити на його правительство. От і це і українцям хотілося б зазначити, що не треба любов до батьківщини переносить на президента чи на уряд цієї країни. От, а просто усвідомлювати, що українці – це велика нація. Велика нація. І з цим усвідомленням жити. Але це усвідомлення має не просто там, типу, щоб щоки надувати, там, от дивіться, які ми круті, щоб з нами не сталося те, що з росіянами, то, що вони пустопорожньо надували щоки, якщо треба, повторимо, ну, ми бачимо їхні повтори, от, а що це велика відповідальність. Я сподіваюся, що українське суспільство це в собі вже оформило. Повторюю, це ж не з першого разу вийшло, да? Це спочатку була, ми почали з поразки, Україна без Кучми, потім Помаранчева революція, потім революція гідності, 14-15 рік, жорсткі бойові дії, потім все, але от українська ментальність, на жаль, те, що ми швидко там, оцей от пік сходить і на спад, що ми заморюємося і потім там, типа, а може просто перестати стріляти, а може договоритися посерединки, на чому Зеленський виграв вибори. От, і треба говорити, що ні, постійно на чеку, особливо поки сусід буде за перебриком, буде такий сусід, то треба вчити дітей воювати, треба взагалі там будь-що, треба, щоб ми наших дітей вчили до жорсткості. І в цьому буде наша перевага перед усіма іншими. Ну, скажімо, Європа ну, занадто заслабла. Вона занадто хоче вже тихого життя, вона постаріла. От. А у нас кров молода, в жилах тече, пасіонарність вирує. Тут таке, пане Вікторе, чесно кажучи, тут я б не був таким оптимістичним, що насправді українці – це стандартна європейська нація, тобто, і я вже мовчу про те, що у нас дуже величезна проблема з кількістю народжування, тому такое. Да, демографія – це наша найбільша проблема. Я ще перед війною говорив, що в Росії дві біди – дураки і дороги, а у нас чотири біди – дураки, дороги, Росія і демографічна ситуація. Це, у нас не, це навіть не ситуація, а катастрофа. Так? Це катастрофа, от, але при тому все одно відсоток пасіонарів у нас в етносі більше, ніж в будь-якому іншому європейському етносі. Це я вам гарантовано кажу. От саме як спеціаліст з теми. Відсоток пасіонарів, да? Якщо там європейців це там 5-7%, то це у нас там 15-20%. Тобто кожен п'ятий пасіонарій, який готовий просто не тікати, як зараз в Росії. Це ж в Росії треба відкупатися від воєнкома, а у нас треба купляти воєнкома, щоб на фронт відправили. Правильно? Відправте мене на фронт.
От, зароблю трошки грошей, і мене не хочуть брати, тому що в мене діабет в армію, але може якогось воєнкома уговорю. От, і у нас багато бажаючих іти захищати батьківщину. Просто, ну там ні в який не треба оголошувати мобілізацію, добровольців вистачить. От десь так. Оце те, що має суспільство оцінити. Гордість і повагу до себе. От як американці відчувають гордість і повагу до себе, тому що вони там, типа, країна номер один, їм це розказують. І ми мусимо казати нашим дітям, що в будь-якій ситуації Україна є щитом Європи. Да? Коли Орда наступала там в 13-му сторіччі, коли Орда наступала в 1920 році аж до Польщі йшла, але хто там зупинив? Їм не було змоги перетравити Україну, тому вони до Європи не дійшли. Оці вірні ленінці, армія Троцького і так далі. Ми завжди, і ми щит Європи. І з цим відчуттям ми мусимо жити. Але ми мусимо бути гордими і вимагати, що Європа повинна теж віджиматися там, типа, не тільки танками, а давайте, і в тому числі і просто фінансово, то по 4 мільярда в місяць. Давайте нам, і ми будемо стояти далі. Ми будемо щитом. А ми будемо дороги будувати, да, пане Вікторе? Я навіть знаю прізвище, хто це буде робити. Ну ладно, це ми трошки згодом поговоримо ще. Добре. Да, кажіть, будь ласка. Ну, кажу, що десь отак от у нас, і треба виховувати це суспільство, виховувати гордим. Знаєте, от я студентам кажу, що у мене три ідеологічних є принципи великих, які системні. Все решта, життєві принципи, там, не бухати за рулем, там, не бити дівчат, це теж важливо, да? Теж важливо, але три основних. Україна понад усе, гідність вища за життя, і свобода ціни немає. Оце, якщо всі українці будуть за такими принципами жити, ми станемо великою країною, і справа лише буде в часі. А, і треба, да, у нас теж ментальне, ми як ото малі діти, нам треба все і зараз. І треба сказати, що ні-ні-ні, покоління пройде, поки ми станемо в ряд там з Польщею, а два покоління, поки ми станемо в ряд з Німеччиною по рівню життя. Але треба йти. І це не відбудеться от прямо завтра. От завтра там, типу, оп, ми перемогли. Як? Ми вже 3 дні як перемогли, а ще досі у нас нема комунізму. Ну, такого і не буде. Ой, ну це якраз найскладніше питання. Ну, я ж кажу, це ми потім трошки обговоримо, ці питання внутрішні. Просто я ж кажу, мене насправді, от ви дуже правильно підмітили, я просто, от єдине, як вам здається, останнє питання, дуже коротко. Чи нема ризику, що українці знов втомляться зараз, умовно кажучи, під час цієї війни? Оце найбільший ризик, і отут я з вами солідарний. Оце втома українців від війни. Я думаю, що ми пересидимо то русських. Русські вже втомились. Ми вже бачимо, що вже караулу став. Да? Але і в нас це, і це ментальне у нас риса. Я кажу, що ми готові на. Ми не стаєри, ми спринтери. Ми готові на великий подвиг, але там, типа, на коротку дистанцію. І треба українців готувати, знаючи, що це наша ментальна слабкість. Що ми не готові до затяжної війни. І треба, тому ви праві, треба готувати до тих, що весь 23-й рік буде війна. Можливо, аж тільки в 24-му закінчиться. Щоб ми не були готові там до коротких перемог, що от післязавтра вже все, ми русських поженемо. Ні. Готуватися, щоб потім з нас посміялися. Ха-ха-ха. Там, типа, а от Віктор з Богданом казали, що ще рік воювати, а ми за півроку вже пошабашили. Дай Бог, Хай щоб ми краще помилились, посміються. да. Да. Хай посміються. Я тільки за, пане Вікторе. Це якраз той момент, коли я буду щасливий бути неправим. Думаю, ви Да. теж, дійсно, це не Да. питання. Але я просто єдине, що значу, що, власне, Головком Валерій Залужний про це вже чітко написав цілу велику статтю, яку, до речі, відмітили навіть і в західному там військовому світі дуже серйозно. Тому що там все було чітко розписано, і без цих от безпідставних заяв. Та нам тут до зими, там тири-пири, вже шапка кинуті, ми перемогли. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Це був Віктор Бобуренко, політичний експерт, викладач, публіцист. Людина, якому знесли сторінку на Фейсбуці, але він її відновив, і тому вам треба на неї знову підписатися обов'язково. От, тому що пан Віктор пише дуже цікаві речі, і повірте, з ними варто ознайомитись, якщо ви хочете зрозуміти людину, яка добре розуміє дух українського народу, такий, який він є. Дякую вам дуже за те, що ви знайшли час. Побачимось, почуємось обов'язково.